Як це бути розробником? Це мати тімку, скажімо, з чотирьох. Три мітинги і неров. Та обіди за спільним столом. Це шерити не тільки екран, а й піцу, досвід і деколи таск. Це бути трішки спортсменом. Трішки тестером. І трішки жартівником. Бути розробником – це любити свій код. І де бажити код інших. Це писати на Java, а вчити Python. Це коли команда з чотирьох стає командою з шістьох. Це фіксити баги на проді. І фіксити стосунки в команді. Це прощатися, коли не хочеш. І знаходити своїх, коли й не сподіваєшся. Бути розробником – це не тільки деплоїти, естімейтити чи рефакторити. Це також піклуватися, змінюватись, працювати з дому, відпочивати, діяти по-людськи. Це Engineering by People. Intellias.